Волонтерка Ірина Ткаченко розповідає, ідея зібрати гроші на тренажер для пілотів виникла давно. Не знали, як втілити її в життя. Західні партнери кажуть на те, натякають нам на те, що навчання може тривати до 3 років. Для нас 3 роки – це забагато, я думаю, під час війни нам треба щось дуже таке, скажімо так, комплексне, інтенсивне. Тому ми вирішили, що ми можемо, в принципі, зібрати на тренажери. Які саме тренажери, не можу сказати, але вже багато працюємо над цим, тому що є люди, які нам готові їх надавати, є люди, які готові, в принципі, нам допомогти, які готові нам також, скажімо так, організувати цей простір, де будуть саме стояти наші тренажери, тому ось так і виникла ідея. Українські пілоти з позивним «Бомба» – один із перших льотчиків, які піднімали бойові літаки у повітря 24 лютого 2022 року, коли російські війська наносили удари по аеродромах. Офіцер розповідає, тренажери, які планують придбати миколаївські волонтери, допоможуть їм опанувати західні літаки, зокрема F-16. На мою думку, це 60%, 60-65%, тому що саме на землі, я маю на увазі саме теоретично, вивчаючи літак, ти вже як льотчик опановуєш ту половину тих знань, яка необхідна тобі в подальшому в польоті. А вже в польоті ти навчаєшся відчувати літак, ти вже знаєш, які цифри у тебе мають бути на приладах, яка швидкість, яка висота. Це має бути з землі, вже вкорінено з землі, саме з теоретичних знань. На тренажери для льотчиків волонтери збирають вперше, говорить Ірина Ткаченко. А зараз ми збираємо 200 тисяч. Це на тренажери. Чому 200 тисяч? Тому що в нас деякі деталі до цього тренажера вже є. Тобто ми, скажімо так, трошки економимо. Але насправді один тренажер коштує десь від 150 тисяч гривень і вище. Тобто, а ми збираємо на 2. Деякі деталі у нас вже є, тобто 100 тисяч на кожен. Збір грошей організували через соціальні мережі. Допомагають і волонтери з інших міст. Ми робили такі, скажімо так, акції, як задонатьте, отримайте також підпис від українського пілота, або задонатьте, отримайте там шеврон від українського пілота. Ця акція до сих пір діє, і вона нам дуже сильно в цьому допомогла. Також збираємо через мій блог, через поширення, тому що дуже багато друзів поширюють цю інформацію. Ця інформація, скажімо так, унікальна. Ніхто такого не робив, і всім хочеться долучитись. До збору грошей на потреби Збройних сил України Ірина Ткаченко долучилась із початком повномасштабної війни. Жінка говорить, і надалі допомагатиме військовим, зокрема, повітряним силам. Якщо все ж таки західні партнери дадуть нам літаки, ми готові зробити все для того, щоб наші хлопці, скажімо так, на високому рівні виконували всі бойові задачі із усіма необхідними, скажімо так, облаштуваннями, які їм потрібні, ми на це зберемо гроші. Станом на 10 травня вдалося зібрати 110 тисяч гривень. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.